Станція пункт пропуску Мостиська. Краків, Польща. Mercedesów to jest potop. To ja, Maybach? a ja na ukraińskich numerach. Nówka! No sprzedaj i pomóc kurwa swoim. A on tu uciekł i przyjeżdża tu. Ja rozumiem, mnie jest szkoda kobiet, dzieci małych i tak dalej. Ale ci, co nie mieli pieniędzy, to oni tam umierają, giną tam. A tu nie, tu przyjechali, jest garstka, jest też mała garstka, biednych ludzi i tak dalej. Ale tak to, ja widzę po samochodach, jak mieli samochodami jeszcze. A to nie tylko w Krakowie, w całej Polsce. A tymczasem Alvaro Soler, Agosto, będzie też L'amour toujours, Holiday. Ніцца, Франція. Dear passengers, welcome to Nice. When the local time is 7:10, you will be pleased to know that we have arrived 15 minutes ahead schedule. Сан-Жан, Кап-Фера. Найчастіше на Кап-Фера на авто можна побачити українські номерні знаки, французькі або князівства Монако. Можливо, саме тому нам впали в око машини з чеськими номерними знаками. Ось на авеню де ля Корніш біля маєтку чекає Мерседес Віано з чеською реєстрацією. Ми робимо декілька кіл і бачимо у дворі того ж маєтка ще дві автівки з чеськими номерами – кабріолет Bentley Continental та Lamborghini Urus. Загальна вартість цих двох авто близько $600 тисяч. За декілька хвилин Бентлі виїжджає з подвір'я. Водій довго чекає, а згодом виходить з машини. Це колишній народний депутат 5 скликань Верховної Ради, 21-й в списку найбагатших людей України бізнесмен Віталій Хомутиннік. Дочекавшись дружину, Хомутиннік повертається в авто і залишає Кап-Фера. Маєток, з території якого виїхав Хомутиннік, вже потрапляв у поле зору нашої знімальної групи. Місяць тому ми показували, як сюди приїжджав брат Хомутинніка Юрій. Будинок розташовується на краю мису на другій лінії від берега.
Про те, що одне з улюблених місць мільярдерів з усього світу якимось дивом стало схованкою для біженців з бідної країни, свідчить ще один факт. Цей чоловік, який миє машини на подвір'ї маєтку, в якому мешкає Абрамович, один з водіїв депутата. Ось він з документами приїжджає у префектуру Ніцци в день, коли українці, що залишили країну через війну, можуть продовжити свій статус. А це водій Абрамовича вже залишає префектуру та їде на автівці українського народного депутата. Також до префектури в той же час приїжджає й інша автівка депутата Абрамовича – синій Мерседес Віано, про який ми ще згадаємо трохи пізніше. Через декілька днів ми помічаємо на Кап-Фера вже другу автівку, яка стояла у дворі біля Бентлі Хомутинніка – Ламборджині. Ми їдемо за авто. І бачимо, що за кермом знову Віталій Хомутиннік. Але, схоже, Хомутиннік швидко помічає нашу увагу і починає втікати. За декілька днів ми вже не бачимо Хомутинніка на Кап-Фера. Натомість яхта Хомутинніка «Апостроф» невдовзі починає дрейфувати між грецькими островами. За декілька тижнів Хомутиннік опинився у Відні, а далі полетів до Лондона. Залишив Україну Хомутиннік напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Хомутиннік обирався до українського парламенту починаючи з 2002 і до 2019 року був народним обранцем 17 років поспіль. Наразі колишній політик і бізнесмен є співвласником компанії «Укрнафтобуріння». На сайті компанії зазначається, що «Укрнафтобуріння» є одним з лідерів серед приватних нафтогазовидобувних компаній в Україні. Компанія видобуває в Україні нафту і газ, а також продає електроенергію. Минулого року приватний літак Хомутинніка потрапив під санкції РНБО через зв'язки компанії-оператора літака з Росією. Але попри санкції, кілька місяців тому Хомутиннік зміг продати борт і наразі літак використовується переважно на території США. На виїзді з Кап-Фера зустрічаємо український Мерседес Гелендваген. Автівка їде до Монако. За півгодини Мерседес паркується біля яхт-клубу «Монако».
Згодом біля автівки з'являється вже знайомий синій Мерседес Віано. Гелендваген зареєстрований на дружину народного депутата від забороненої ОПЗЖ, а нині члена депутатської групи «Відновлення України» Вадима Столара. І забирають обидві автівки дітей українських народних депутатів Столара та Абрамовича, які навчаються у школі в Монако. Виходить, що водій, який забирає дітей Абрамовича зі школи, також може мати тимчасовий захист на французькій Рів'єрі. Тут, на Кап-Фера, не можна не помітити ось це велике будівництво. Велике будівництво найбагатшої людини України Ріната Ахметова. На початку літа від джерел у бізнесових колах ми отримали інформацію, що у бізнесмена Павла Фукса є вілла на Кап-Фера, і вона названа на честь доньки Фукса Анастасія. Подивитись на віллу ми відправили тутешнього мешканця. Чоловік повідомив, що на місці, де розташовувалась вілла, йде будівництво. Ми, а вже ж, зацікавились об'єктом і звернулись до французького кадастру. Виявляється, власник вілли – фірма EP Bellevue Investments, і належить вона Рінату Ахметову. У 2016 році Ахметов купив віллу у Павла Фукса. У звітності фірми Фукса йдеться, що домовлена ціна продажу була 55 мільйонів євро. Але Ахметов не сплатив одразу всю вартість, а судячи з документів, бізнесмени домовились про розрахунок до листопада 2019 року. Інша компанія Ахметова Merrill Properties протягом 2019-2020 років отримувала дозвіл на будівництво на сусідніх з віллою Анастасія ділянках. Подібних за площею ділянок тут, на Кап-Фера, немає майже ні в кого. Будівництво триває. За інформацією джерел УП, з початку повномасштабного вторгнення Рінат Ахметов не залишав територію України. А цей ленд-крузер ми помітили вранці на виїзді з Кап-Фера. Автівка не залишає Кап-Фера, а повертає в бік пляжу. Автівка зареєстрована на державний банк «Приватбанк». А ось з машини виходить водій. Це заступник голови правління «Приватбанку» з питань реорганізації та проблемних активів Ігор Лебединець. Кажуть, тут зараз на Кап-Фера існує така проблема, ну і не тільки на Кап-Фера, а й у Ніці, Монако, Монте-Карло. От якраз український Мерседес проїхав повз нас. АХ-2013 номер. Що обкрадають угруповання певні, будинки, квартири, автівки. Ця проблема була завжди, але зараз вона активізувалася, оскільки розуміють, що багато українців сюди приїхали. Полювання саме йде на українців, приїхали з грошима, не бідних людей.
І ми бачили тут, як патрулює поліція, бачили, як поліція виставляє біля певних будинків кордони. Напевно, саме щось стається подібне в цих випадках. І багато, кажуть джерела «Української правди», багато заяв до поліції тутешньої стосовно викрадення коштів, цінностей. І ще багато людей, які не звертаються до поліції, оскільки соромляться і не можуть пояснити походження цих цінностей. І тому такі проблеми існують в українських біженців навіть тут. Ми наздоганяємо «Мерседес» на харківських номерних знаках, який ми зустріли на виїзді з одного з маєтків на Кап-Фера, вже поспішаючи в аеропорт. Авто зареєстроване на харківського мільйонера Олександра Давтяна. Давтян обирався депутатом Харківської міської та обласної рад. Наразі на сайті міськради зазначається, що Давтян є членом виконавчого комітету Харківської міськради. Син Олександра Давтяна Дмитро з 2017 до 2019 року обіймав посаду заступника голови столичної адміністрації. Загалом тільки на Кап-Фера, за нашими спостереженнями, більше ніж 20 будинків, в яких проживають українські біженці. Аби зрозуміти, скільки насправді українських ВІП-біженців пересиджує війну в Монако, ми вирішили в один з вечорів обрати найжвавіший відрізок дороги біля п'ятизіркового готеля «Фермонт» та фіксувати українські автомобілі протягом декількох годин. За цей час ми побачили близько 30 автомобілів з українською реєстрацією. За кермом всіх автівок – чоловіки.
Друзі, вступайте до клубу Української правди, аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Готель де Парі, Монте-Карло. Бачимо Феррарі з українськими номерними знаками. З автівки виходять чоловік та жінка та прямують на шопінг. Туристи охоче фотографують автівку на парковці. Загалом на парковці готеля одночасно перебувають 4 українських авто. Протягом години пара повертається. Це колишній депутат Донецької облради від партії регіонів, бізнесмен Владислав Гельзін. До війни Гельзін володів Донецьким футбольним клубом «Олімпік». У своїх інтерв'ю розповідав, що заробляє на сільському господарстві. Проте, за даними джерел ОП у бізнесових колах, Гельзін має також фабрику по виготовленню цигарок. Площа, на якій розташовуються готель де Парі та казино Монте-Карло, є одним з найбільших магнітів для українців. Ось новий Mercedes Maybach GLS 2021 року. Вартість такої машини близько $250 тисяч. Автівка зареєстрована на футбольний клуб «Динамо Київ». На автівці приїхала донька народного депутата від забороненої проросійської фракції ОПЗЖ Григорія Суркіса Світлана, у якої нещодавно був ювілей. Це відео для нас зняли читачі «Української правди». Біля готеля Монте-Карло Бей, де брати Суркіси орендують апартаменти, можна також помітити Мерседес Гелендваген, який також зареєстрований на футбольний клуб «Динамо Київ». А ось Світлана відвідує казино Монте-Карло. Цей Астон Мартін ми показували у попередній серії про батальйон Монако, коли він приїжджав до будинку на Кап-Фера разом з іншими автівками, зареєстрованими на компанію «Євроенерготрейд».
Цього разу нам вдалося зафіксувати чоловіка, який їздить на автівці. За даними джерел «Української правди», це Едуард Кохан. Джерела УП стверджують, що Кохан також має стосунок до компанії «Євроенерготрейд», а саме є одним з неофіційних бенефіціарів компанії. На сайті «Євроенерготрейд» зазначено, що це провідна компанія у галузі газового та електричного постачання. А це означає, що Кохан – це ще один біженець, який може заробляти на державних ресурсах України, а витрачає в Монако. Колишній голова Фонду державного майна Дмитро Синниченко також прогулюється з родиною від Центральної площі, щоправда, пішки. В один із буденних монакських вечорів помічаємо ось цей харківський кубік на парковці готеля «Де Парі». Далі на сходах готелю з'являється компанія молодих людей. Хлопець у білій футболці схожий на пасенка покійного мера Харкова Геннадія Кернеса Родіона Гайсинського. «Мерседес» також зареєстрований на сина Кернеса. Активно проводять час у Монако й інші представники золотої української молоді.
Ось Мерседес Майбах, придбаний у липні цього року. А це Бентлі, придбане у травні на 4-му місяці повномасштабної війни. І ще один Бентлі останньої моделі. Загалом, за словами джерел УП, які мешкають на Лазурному узбережжі не один рік, кількість українських машин та українців не тільки не зменшилася останнім часом, а навіть збільшилася. Канни. Сюди з Греції припливла одна з яхт олігарха Ігоря Коломойського. Сам Коломойський з початку повномасштабного вторгнення перебуває в Україні. Бачимо на судні лише членів команди. «90-метрова яхта Лорен Ель вартістю в $75 мільйонів може прийняти до 40 гостей. На профільних сайтах можна знайти оголошення про оренду яхти за 695 тисяч євро на тиждень. І судячи з того, що ми стали свідками, як на судно заїхали пасажири, Лорен Ель користується попитом. Перебуваючи у Каннах, ми не могли не завітати у гості до двох відомих українських політиків, які, за інформацією джерел УП, мають тут, на французькій рів'єрі, власні будинки. Це маєток, який зареєстровано на компанію колишньої дружини народного депутата та соратника Ігоря Коломойського Ігоря Палиці. Знайти маєток нам вдалося завдяки відео та фото, зокрема і тим, які вже під час повномасштабного вторгнення публікувала в Інстаграм донька Палиці. На території бачимо багато автівок, закритих чохлами.
Особисто депутат Палиця, за словами співрозмовників УП у політичних колах, перебував тут на початку серпня. Через джерела у правоохоронних органах нам вдалося дізнатися, що депутат Палиця двічі виїжджав за кордон за час воєнного стану. І другий виїзд був саме на початку серпня. Палиця залишив країну 18 липня і повернувся на 24-й день 10 серпня. За даними французьких реєстрів, офіційно маєток з'явився у власності родини Палиці у 2019 році. Майже по сусідству із Палицею розташовується будинок соратника п'ятого президента України Петра Порошенка Олександра Третьякова. У Третьякова вілла також зареєстрована на компанію дружини. Читачі УП надіслали фото, яке було зроблено кілька років тому. На фото видно, що раніше на вході до маєтку були наліпки з прізвищами родини політика. Зараз цих наліпок вже немає. Ми двічі приїжджали до маєтку, але нікого вдома не застали. За 8 місяців Третьяков не опублікував жодного фото з України або з Києва у своїх соціальних мережах. Також у Каннах ми помітили яхту найвідомішого українського мешканця Монако, який має тут вид на проживання, Валерія Хорошковського. Яхту X5 наразі виставлено на продаж, а потенційні покупці приїжджають на оглядини. За час нашого перебування на Лазурному узбережжі приватний літак Хорошковського одного разу прилітав до аеропорту Ніцци. Після першої серії батальйону Монако я читав і бачив і чув багато відгуків про те, що накрали, втекли, потім повернуться, будуть знову красти. Але мені здається, це не досить правильні висновки, оскільки бізнес, так би мовити, бізнес цих людей, він там, в Україні, в Києві, в Одесі, в Харкові, поки вони тут. І цей бізнес, він продовжує працювати і продовжують вирішуватися питання. Розповіли одну історію про те, що після початку повномасштабного вторгнення до центру біженців тут у Монако звернулися про допомогу, потрібні були дитячі речі певні. І виявилося, що ці люди герої першої серії про батальйон Монако, які живуть в маєтку на Кап-Фера. От. А ще одна історія. Нещодавно тут проходив фестиваль яхт. Фестиваль яхт – це така подія, де ви можете замовити яхту, обговорити, побачити. З дилерами є спеціальні дилери для українців. І кажуть, навіть зараз на цих фестивалях яхт є українці, яким потрібні яхти.
І мені здається, важливо про це говорити, важливо показувати цих людей, які продовжують тут жити. А якщо подивитися за їх життям, то поки Україна і Збройні Сили України боронять нашу державу, ці люди просто переїжджають з одного ресторану в інший, з готелю в казино, з казино в басейн. І це дивно, і вони дійсно, як багато хто з наших глядачів пишуть і говорять, після нашої перемоги повернуться в країну. Але наразі вони не поспішають повертатися. Чому? Тому що у батальйону Монако колона забезпечення, яка в Києві, в Україні, в Дніпрі, в Одесі, в Харкові, вона продовжує працювати. Забезпечуючи діяльність батальйону тут на відстані кількох тисяч кілометрів від України. Нам стало відомо про дату, яку призначили українським біженцям, які знайшли спокій на французькій рів'єрі у префектурі Ніцци. Окрім водіїв, народного депутата Ігоря Абрамовича, ми помітили тут чоловіка, схожого на колишнього прокурора Ігоря Проценка. За часів президентства Януковича Проценко був керівником Одеської та Житомирської прокуратури, а також працював у Генеральній прокуратурі. Зараз працює адвокатом. Також у префектуру приїжджав чоловік, схожий на банкіра Ростислава Матяша. У 2021 році він увійшов до складу правління російського Альфа-банку в Україні. Але найчастіше у ресторанах і готелях ми зустрічали ось цього біженця. І судячи з візиту до префектури Ніцци, цей чоловік, як і багато інших героїв нашого матеріалу, тут, на Лазурному узбережжі та в інших містах, де немає війни, будуть залишатися до перемоги.